Сьогодні Всесвітній день захисту навколишнього середовища. І ми хочемо поговорити з вами про те, як зробити так, щоб вберегти нашу планету від всього-всього шкідливого, що людина, на жаль, робить для неї. Тож, перед цим давайте послухаємо, що для нашої планети є найшкідливішим. Для кожного з нас важливим є повітря, яким ми дихаємо. Але, на жаль, на сьогодні рівень забрудненості повітря надзвичайно великий. Що стосується великих міст мегаполісів, то тут він просто зашкалює. Однією з основних проблем забруднення повітря є надзвичайно величезні викиди СО2 або вуглекислого газу до атмосфери Землі. До речі, атмосфера Землі – це повітряна оболонка. Постійна вирубка лісів зменшує площі рослин, які можуть виробляти для нас кисень. А це значить, що вуглекислий газ не встигає у повній мірі переробитися і постійно накопичується у надзвичайно великих масштабах. Плюс додамо до цього різноманітні викиди газів та відходів в атмосферу із промислових заводів і фабрик. Ну і не забудемо про автомобілі та інші транспортні засоби, які також викидають продукти горіння палива у повітря. Ну і, звичайно, це тонни сміття, яке не перероблюється і з часом потрапляє до світового океану, забруднюючи його. До речі, ви знали, що в Тихому океані є цілий величезний материк зі сміття? І що з ним робити, поки що науковці активно думають над цим. Отже, всі ці фактори шкодять нашій планеті. А особливо страшним з них є накопичення СО2, яке призводить до так званого парникового ефекту. Ой, що це таке? Давайте поговоримо детальніше. Сонце світить на Землю, і його промені відбиваються від неї і мають повернутися у космос. Але величезне накопичення СО2 та інших газів в нашій атмосфері не дають змогу цим променям повернутися у космос, і вони відбиваються назад на Землю, нагріваючи її дуже-дуже-дуже сильно. Парниковий ефект необхідний для нашої Землі. Тут, звичайно, не в таких масштабах, яких ми є сьогодні. Адже якби його не було, то температура нашої планети була б на 33 градуси вищою, ніж зараз. Ну і становила б десь приблизно мінус 18 градусів. І ми б з вами весь час ходили в шапках, шарфах і рукавичках, і навіть не знали, що таке літо. Ви можете подумати, що шляху до нормального життя на нашій планеті уже нема. Але все не так погано. Насправді, кожен з нас може зробити невеличкий вклад для того, щоб зменшити його наслідки. Давайте поговоримо, що треба робити у вселенському масштабі для цього. Отже, по-перше, потрібно підвищувати ефективність споживання енергії. Що це значить? Все дуже просто. Якщо ти вийшов з кімнати, не забудь вимкнути після себе світло. Якщо ти зарядив свій мобільний телефон чи інший гаджет, не забудь вимкнути дріт для зарядки із розетки, адже він також буде споживати надмірну електроенергію, яку можна зберегти і використати правильно. По-друге, потрібно впроваджувати заходи з енергозбереження. Що це значить? Потрібно багато про це говорити. Ось так, як я зараз з вами. Говорити про це в дитсадках, школах, на різних семінарах чи вебінарах, щоб кожен з нас знав, що малесенька дрібка і вклад його у збереження світової екології надзвичайно важливе. По-третє, потрібно ширше використовувати невуглецеві і відновлювані джерела енергії. Звучить дуже складно, мене ще язик заплутався. Все просто. Потрібно просто більше давати можливість працювати атомним електростанціям, адже вони є більш екологічнішими і майже не мають викидів у атмосферу. Наступний, четвертий пункт. Варто продовжувати розвивати альтернативні джерела енергії. Ви точно бачили різноманітні сонячні панелі, вітряки, які перероблюють енергію вітру. За цим майбутнє, тому доєднуємося до цих ініціатив. П'ятий пункт –
це зберігати ліси та зелені насадження. Адже саме вони перероблюють вуглекислий газ і дають для нас кисень, такий необхідний для процесу дихання. Знищити ліс дуже просто, а от виростити – завдання із зірочкою. Недарма існує правило, що кожен з нас за життя має посадити хоча б одне дерево. А уявіть, якщо це дійсно ми зробимо, то кількість дерев буде дуже великою і планета точно скаже вам спасибі. Ну що ж, ми вже багато з вами проговорили про вуглекислий газ або вуглець, а тепер я пропоную виготовити його самостійно. Уявляєте? Для цього візьмемо скляночку або пляшечку із содою. Я попередньо засипав сюди звичайну харчову соду, яку ви зможете знайти на кухні у будь-якої мами. Я думаю, у вашої точно вона є. Ну а в цій маленькій колбочці у мене налитий звичайний оцет. Якщо я додам оцет до соди, тут відбудеться бурхлива реакція, під час якої виділиться величезна кількість СО2 або вуглекислого газу. І подивимося, що станеться з цією кулькою. Я пропоную уявити, що ця маленька кулька – це наша атмосфера, а ось ця скляна баночка – це буде наша планета із всіма величезними заводами і фабриками, які викидають щодня купу відходів вуглекислого газу в атмосферу. Ну що, готові подивитися, що відбудеться з нашою атмосферою? Тоді поїхали! Ну що ж, я беру кульку, можна її так попередньо розтягнути, тому що нам треба її буде досить швидко одягнути на пляшечку. Адже реакція відбувається дуже швидко. Давайте подивимося. Ви готові? Що, беремо наш оцет і заливаємо його сюди в пляшку із содою. Ой-ой-ой-ой-ой, пішла реакція. І подивіться на нашу атмосферу. Ви бачите, як сильно вона збільшується. Все це пов'язано із тим, що вуглекислий газ накопичується у всіх шарах цієї кульки. Те ж саме відбувається з нашою атмосферою. І така величезна кількість його дуже шкодить всім нам. Тобто виходить так, що ми з вами шкодимо самі собі. Адже цей весь СО2 рослини, на жаль, переробити не можуть. Давайте берегти землю разом і приєднуватися до життя у стилі еко разом з Academy Ecoland. А ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей та експериментів. Па-па!